Ого. Слухай, а тобі наче 20. Провенор Форте нормалізує сечовипускання, оздоровлює простату, підсилює лібідо і потенцію. Чоловіки оцінять, жінки запам'ятають. В ефірі марафон «Єдині новини». Нині для вас працюють інформаційні команди «Фактів» та «Вікон». Рашисти не припиняють обстрілювати Донеччину. Там дуже гаряче, жодного дня без вибухів. Не стала винятком і минула доба. На прямому зв'язку з Донеччини наш кореспондент Костянтин Мельников. Костю, вітаю. Тобі слово. Вітаю, Оксану. Ніч на Донеччині минула, м'яко кажучи, напружено. Спочатку доби тут вже щонайменше тричі лунало попередження повітряної тривоги. Відомо про прильоти у Краматорську, Слов'янську, Кураховому, Часовому Яру. Вибухи на околицях цієї ночі чули і також жителі Костянтинівки. Відомо, що у Краматорську влучання було у житловий квартал в центральній частині міста. Тут пошкоджено кілька житлових багатоповерхівок. Також, як повідомив мер Краматорська Олександр Гончаренко, що найменше одна місцева мешканка дістала поранення. Ймовірно, її посікло уламками битого скла. Тож пропоную зараз послухати, що про нічну атаку нині розповідають люди, які цієї ночі опинилися в епіцентрі удару по Краматорську. Був взрив десь один. Перший взрив. Ну я щось встав, пішов в коридорі, почав курити. Ага. Ну і в цей момент все произошло. Пиляка, вся ця фігня пішла. 12 часов ровно вредили. Да. Ну я, ми кажу, спали. Що ми робили? Я видів взрив. Вот этот огонь. Я більше нічого не видів. Ну я вилазив на кришу. У мене п'ятий этаж, криша пострадала. Масовані обстріли. Саме так виглядають спроби окупантів вийти на адмінкордон Донецької області. За інформацією нашого штабу, найзапекліші бої нині тривають на Бахмутському та Авдіївському напрямках. Утім, під ворожим вогнем залишається увесь регіон. На Слов'янському напрямку ворог накриває прифронтові міста та села зі ствольної артилерії, а неподалік Вірнопілля завдав авіаційного удару. Авіація противника минулої доби працювала і поблизу Спірного та Іванодар'ївки, що на Краматорському напрямку. Загалом тут окупанти з мінометів, танків, ствольної та реактивної артилерії накрили ще з десяток населених пунктів. Росармійці намагались просунутися неподалік Красногорівки та Мар'їнки, але, зазнавши чималих втрат, були змушені відступити. За словами президента Володимира Зеленського, Росія провалила власний план захопити Донеччину ще до кінця літа, тож, ймовірно, саме тому окупанти зараз так активізувалися на Східному фронті та завдають хаотичних ударів по цивільних об'єктах та соціальній інфраструктурі. Напередодні рашисти ракетами вдарили по відносно тиловій Дружківці. Таких прильотів місцеві тут не пам'ятають чи не за всі 8 років війни, що триває на Сході. І хоч, на щастя, тут минулось без жертв, добряче потрощило заклади освіти, палац спорту та палац культури. Перепало й місцевим рятувальникам. Про наслідки цієї атаки пропоную дізнатися більше з нашого наступного сюжету. Роналд син школи попала. Центральна частина. Під масштабний ракетний обстріл Дружківка потрапила вперше чи не за всі 8 років війни, а останні тижні за 2 у місті і взагалі не фіксували наслідків роботи окупантів. Тихо, спокійно собі. Десь там всередині там бахають. А напередодні рашисти добрались і, як вони заявляють, до військової інфраструктури й у цьому місті. Як наслідок, у Дружківці розтрощені палац спорту та палац культури. Ще 2 ракети поцілили у школи. Одну з них зруйновано вщент. Така школа красивую таку зробили. У мене тут дітей училась, син вивчився, дочь 6 клас ходить. Тепер без школи остались. Керівництво навчального закладу, попри напружену ситуацію в регіоні, все ж плекало надії розпочати тут навчальний рік. Школа повністю відремонтована в робочому стані. Готувалися на 1 сентября зустрічати діток. Не судьба. Загалом окупанти випустили по місту щонайменше 4 ракети. Лише дивом ніхто з місцевих жителів не постраждав. Унаслідок ще одного розриву у місті пошкоджено будівлю пожежної частини. Тут повибивало шибки, зруйновано в'їзні ворота, покрівлю та вщент розбито один службовий автомобіль. Але, на щастя, особовий склад не постраждав і зараз рятувальники змогли виїхати розбирати завали на ще одному зруйнованому рашистами цивільному об'єкті.
Менше постраждали житлові будинки, утім з десяток багатоповерхівок залишились із вибитими вікнами. Тож влада вкотре наголошує, щоб не стати мішенню російських загарбників, цивільне населення повинне евакуюватися. Повторюємо як мантру, абсолютно безпечних місць на території Донецької області немає, тому заклики до населення евакуюватися, вони побудовані не на порожньому місці. Це все обґрунтовано безпековою складовою передусім, тому всі, хто має, особливо хто має дітей, ті мають, звичайно, виїхати за територію області в більш безпечні місця України. З початку повномасштабного вторгнення росіян Донецьку область вже залишили понад мільйон людей. І лише 13 тисяч виїхали упродовж серпня, поки триває обов'язкова евакуація. Влада запевняє, цього недостатньо. І щоб взимку не перевантажувати електромережі, з регіону має виїхати ще майже 100 тисяч людей. З Донецької області Костянтин Мельников, Дмитро Матвієнко, Олег Цимбалюк. Факти ICTV. Єдині новини. Російським військам не вдалося захопити всю Донецьку область до кінця літа. Попри кремлівські заяви, так зауважив президент України Володимир Зеленський у своєму вечірньому зверненні. Глава держави особливо подякував бійцям чотирьох бригад, які стійко борються на Авдіївському та Бахмутському напрямках. Російське військове командування отримало вказівку захопити Донецьку область до кінця серпня. Кінець серпня вже завтра. На Донбасі український прапор. І українські герої, попри все, попри цілодобовий російський вогонь, попри намагання окупантів перекинути туди різних найманців та зеків, я дякую кожному і кожній, хто стійко тримається, хто захищає позиції, хто влучно мінусує окупантів, їхню техніку, логістику, боєприпаси. 133 прильоти за добу нарахували на Сумщині. Росіяни стріляли з мінометів, ствольної артилерії, а також ракетних систем залпового вогню. Про це йдеться на сторінці обласної військової адміністрації. Під ворожий вогонь потрапили три громади – Хотінська, Річківська та Великописарівська. Не перетинаючи кордону з авіації, росіяни випустили три ракети по Хотінській та Річківській громадах. Загалом там зафіксували найбільшу кількість прильотів з ракетних систем залпового вогню. У Великописарівській громаді нарахували 10 мінометних прильотів. В усіх випадках без постраждалих, додали в Сумській військовій адміністрації. На північному кордоні з Росією Збройні сили України провели навчання. За бойовою тривогою військовослужбовці зайняли визначений рубіж оборони та вийшли на вогневі позиції для придушення активності противника. До того ж, наші захисники тренувалися відбивати ймовірне вороже вторгнення на північному напрямку. На навчаннях був присутній командувач Об'єднаних сил Збройних сил України Сергій Наєв. Він вручив військові нагороди за мужність та бойові заслуги військовослужбовцям, які від початку збройного вторгнення Росії в Україну боронили нашу землю від ворога. Ці дії дуже важливі, тому що ми перебуваємо у воєнному стані та кожного дня маємо бути пильними до можливих ворожих дій противника. Тому що наші розвідувальні органи своєчасно надають відповідну розвідувальну інформацію про наміри противника. Верховна Рада звернулася до міжнародної спільноти із закликом визнати терактом масову страту українських військовополонених в Оленівці. В ухваленні напередодні постанові парламентарі звернулися до ООН, Європейського Союзу і Ради, ОБСЄ, Червоного Хреста, а також своїх колег-депутатів і урядовців держав-членів НАТО. Верховна Рада не лише висловила обурення цинічним вбивством росіянами в Оленівці українських військовополонених захисників Маріуполя. Наш парламент також закликав ООН і Червоний Хрест, які виступали гарантами життя та здоров'я українських військовополонених, негайно направити своїх представників на місце цього злочину. Також депутати звернулися до міжнародної спільноти визнати Російську Федерацію державою-спонсором тероризму і посилити тиск на Росію. Це їхнє порушення міжнародного кримінального права, порушення правил ведення війни. І ця постанова має дати поштовх до міжнародних наших інституцій негайно звернути увагу і вимагати від Російської Федерації дотримуватись міжнародних прав з військовополоненими. У Москві помер перший і останній президент Радянського Союзу Михайло Горбачов.
Про це повідомили напередодні ввечері російські ЗМІ. Йому був 91 рік, він довго і тяжко хворів. Горбачов був останнім генеральним секретарем ЦК КПРС з 1985-го, а президентом СРСР з 1990-го по 1991-й. Серія концертів «Дизель Студіо» триває. Актори знають, що українці – та нація, яка все переживає з гумором. Тож вони зі сцени підтримують глядачів, а глядачі натомість їх. Але головна підтримка піде армії, бо кошти від квитків «Дизель-шоу» повністю перекаже на потреби захисників. Слово «зброя», а гумор ще й у війну. Зброя, якій позаздрить НАТО. Тому на серію концертів «Дизель-шоу» люди йдуть і йдуть. Сценарій про наше життя після 24 лютого. Про те, як по-своєму тлумачимо мову ворогів. Склади з боєприпасами. Місця для паління. Керченський мост. Майбутнє місце для паління. Про найхоробіших у світі українських армійців. Я вибачаюсь, як вам вдалося протитанковою ракетою збити літак? В інструкції чітко написано, що... А що, до джавеліна є інструкція? Про всіх, хто збирав або не збирав тривожну валізку. Стиралка? На хіба? Щоб вороги не підсупили. Акторам грати легко, бо ж переживали те, що й усі українці. Сашко Бережок із тих, хто тривожну валізку не збирав, бо нікуди не виїжджав. Зате за цей час став утретє татом. У мене два хлопці народились, так, і оце дівчинка, і у моїх знайомих, у хлопців там ЗСУ моїх знайомих, і з тероборони. Теж прям пішли отак ми всі. Дівчинки, дівчинки і дівчинки. І якщо вже народжуються дівчинки, то, мабуть, вже скоро буде мир. Юлія Мотрук, як і чимало українців, кілька діб добиралася на Західну Україну. Ти біжиш за крутезною тачкою якоюсь, і якоїсь папіка просиш, продайте бензин. То той випадок, знаєте, коли маєш гроші, але не маєш бензину. І я просто на коліні падаю, плачу, кричу, дайте пляшку, ну не там не пляшка, 20-літрова каністра. А він собі переставляє, як мужики з тими не бачиш, я вижила, я доїхала взагалі непонятно куди, а ти живи своїм бензином, не знаю, як хочеш. Шоу перейшло на українську, і білорус Женя Сморігін теж щиро намагається, бо вважає себе вже українцем. Я вчусь і дуже скоро я буду вільно розмовляти нашою українською солов'їною мовою. Єгор Крутоголов вже анонсує, після перемоги один із перших концертів пройде в його рідному Миколаєві. Ми в це віримо, і більш того, ми вже домовилися з Віталієм Кімом, що після перемоги ми вже там, і ми вже даємо концерт. І точно після перемоги буде тур всією Україною. Сміх, жарти, гумор – це рятує і твої нерви, якось легше стає на душі, якось розряджає. Підтримуємо один одного, глядачі нас, ми їх. Сьогоднішні ж концерти на підтримку армії. Всі кошти, зібрані за квитки, підуть до благодійного фонду, а потім на потреби військових. Уже не раз «Дизель Студіо» передавав і автівки, і бронежилети на передову. Але тепер ціль ще більш амбітна. Ми створили благодійну організацію «Дизель Фонд». Першу ціль ми там поставили – зібрати $1 мільйон, щоб закупити обладнання. Для ЗСУ ми йдемо до цієї цілі. Ще один концерт чекає на українців сьогодні. І квитки ще є, тож встигніть насолодитися. Оксана Михайлова, Максим Костенко, Факти ICTV. Єдині новини. Відвідай зоопарк, допоможи тваринам. Черкаський звіринець запрошує гостей відпочити і допомогти фінансово. Адже лише на харчування тварин тут витрачають 1,5 мільйона гривень на рік. Гроші потрібні на оплату комунальних послуг, які постійно зростають. До того ж, звіринець прихистив 70 евакуйованих тварин. Для них будують нові вольєри, а відвідуваність зменшилася. Для переселенців, які нині живуть у місті, зробили вхід безкоштовним. У зоопарку встигли купити і заготовити наперед зерно, сіно та солому. Нині ж дбають про фінансову подушку на зиму. Щоб залучити більше відвідувачів, нині проводять показові годування. Зараз ми годуватимемо левичих тамаринів. У них на сніданок сьогодні переплені яйця, творог, банани, фрукти, фруктова овочева нарізка. Звертаємось до відвідувачів, щоб все ж таки активніше відвідували зоопарк або перераховували кошти
на рахунок зоопарку, тому що ми розуміємо, що взимку, коли впаде відвідуваність, ми розуміємо, що буде складно.